У Львові грабують школи і дитсадки. Вже обчистили близько десятка навчальних закладів. Чому охорона не допомагає і як збираються вирішувати цю проблему, з'ясовували наші кореспонденти. От через ці двері було проникнення. Вони їх якось підважили, бо коли на ранок ми прийшли, то двері були відчинені. Уночі через ці двері до дитсадочка номер 39 пробралися злодії. Винесли 40-дюймовий телевізор. Охорона нічого не помітила. Це не перша така крадіжка у Львові. За останні кілька місяців обчистили майже півтора десятка освітніх закладів. Грабежі відбуваються у тих закладах, де є фізична особа, тобто де працюють сторожі. І ми бачимо, що на сьогоднішній день це є фактично, воно не виправдовує себе. У департаменті освіти запропонували кілька способів боротьби з крадіями. У школах і дитячих садках встановлюють систему відеоспостереження та сигналізації, тривожні кнопки для виклику поліції. А нещодавно вирішили залучити так звану муніципальну варту. Для прикладу, на одну школу на денну охорону потрібен один охоронець. Якщо це цілодобова охорона, потрібно 4 людини. У Львові є 120 шкіл. Щоб розширити штат, знадобиться близько 800 тисяч гривень. Львівські депутати вважають, ситуацію спеціально розкручують, щоб отримати більше грошей з бюджету для муніципальної варти. В середньому охорона в одній школі обходиться 120 тисяч. Це виходить в середньому біля 10 тисяч гривень місяць охорона в одній школі. Співробітники муніципальної варти за останні два тижні скомпрометували себе вже кілька разів. Нещодавно один з них попався громадським активістам нетверезим. А минулими вихідними інший теж під шофе у маршрутці вдарив хлопця в голову і погрожував зброєю. Дивлячись, як вони працюють, я би не хотіла, щоб поруч з моїми дітьми стояла неохайна людина, яка спілкується на матерними, скажімо, чи як лайливими словами. Утім, змінювати рішення про притягнення муніципальної варти до охорони шкіл і дитсадків у департаменті освіти не стали. Анастасія Старовойт, Галина Якушко, Юрій Голубінка. Новини телеканал Інтер. Львів.